27 артилерійських снарядів та одну мінометну міну знайшли на сміттєзвалищі в Рівненській області. Вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни виявили у селі Городок на стихійному смітнику місцеві мешканці. Рятувальники кажуть, якби від спеки звалище загорілось, снаряди могли б детонувати. А до села всього сотня метрів, тоді як радіус ураження боєприпасів – 800 метрів. Місцевими жителями на смітнику поблизу села Городок було виявлено 5 вибухонебезпечних предметів. От, відповідно, одразу зателефонували до пожежно-рятувальної служби. На місце приїхав піротехнічний підрозділ МНС. От, сапери МНС при додатковому обстеженні прилеглої території виявили ще 23 вибухонебезпечних предмета. От, відповідно, всі вони були радянського виробництва, всі перебували в бойовому справному стані. Радіус ураження до 800 метрів. Тобто в цей радіус ураження потрапляли місцеві мешканці. От, але, проте, на щастя, все вчасно було ліквідовано та знищено. Як боєприпаси потрапили на смітник, наразі з'ясовують правоохоронці. Надзвичайники ж застерігають, на небезпечну знахідку часів Другої світової можна натрапити і в парках, і в водоймах, і на городі. Але розбирати, переносити чи просто брати їх до рук заборонено. На місце знахідки потрібно викликати спеціалістів, які знешкодять небезпечні предмети.